Прогноз, що лякає. Американський фінансист пророкує обвал долара. Яким може бути курс і чи варто вірити цим заявам? Дізнавався у Вашингтоні Дмитро Онопченко. Далеко не всі цікавляться фінансовими новинами, але це повідомлення миттєво розійшлося світом. Курс долара відносно євро в найближчі роки просяде, причому значно до 40%, сказав агентство Bloomberg Ульф Ліндал, директор компанії, що спеціалізується на дослідженнях валютного ринку. Сьогодні ми спостерігаємо суттєве зниження курсу долара. Це матиме досить серйозні наслідки для усіх фінансових ринків. Зрозуміло, відразу ж пролунали вигуки. Він що, серйозно? Але і Bloomberg, найавторитетніше агентство фінансової інформації, і не друкуватиме неперевірених фактів, і сам містер Ліндал в цьому бізнесі вже 40 років. До розіграшів не схильний і раніше не помилявся. Економіст пояснює, що з початку 70-х років курс американської валюти завжди змінюється циклічно. За зростанням обов'язково йде спад. І, мовляв, саме зараз період зниження. І дійсно, за останній рік долар вже втратив 9%. І якщо вірити прогнозам, то ця тенденція тільки збережеться, досягнувши піку через 5 років, коли за 100 євро даватимуть вже 150 доларів. При цьому мова не про різкий обвал, а про плавне зниження курсу місяць за місяцем, рік за роком. І свій прогноз фінансист озвучив не для того, щоб налякати обивателів, а щоб підготувати до цього своїх клієнтів, зокрема банки і пенсійні фонди. Чи є для таких прогнозів економічні підстави? Адже, за даними Мінфіну США, економіка зростає. З початку президентства Дональда Трампа в країні з'явилося 4 мільйони нових робочих місць, підросли зарплати, знижується безробіття. Президент Трамп продовжує розвивати неймовірну економічну силу, яка суттєво контрастує з політикою попередньої адміністрації. Очевидно, що сьогодні американцям жити краще, ніж 2 роки тому. Але в цьому ж рядовому звіті є й інші цифри. Дефіцит бюджету найбільший за 6 років. За Трампа країна стала більше заробляти, доходи зросли на 14 мільярдів, втім видатки у 10 разів більше, в основному на оборону та армію. І якщо нічого не змінити, вже через 2 роки бюджетний дефіцит перевищить критичну позначку в $1 трильйон, що, зрозуміло, позначиться на курсі. Але жорстко скоротити витрати Трампу частково не дає Конгрес, частково йому самому не хочеться перед виборами йти на непопулярні кроки. Отже, сьогоднішній прогноз цілком може виправдатися. Хіба що в Білому домі із часом все ж вирішать затягнути паски. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер».